Доброго дня! З вами рубрика «Новини тижні» від РАУ на YouTube-каналі Асоціації рітейлерів України за рамками рітейлу. І ми її ведучі. Заступник головного редактора порталу rau.ua Микола Маранчак. Та СЕО Асоціації рітейлерів України Оксана Приходько. Доброго дня! А що, Ксенія, знаєш, що яйця в АТБ вже по 100? Коля, вони що, золоті? Хто їх несе? Ну, майже. АТБ з Укрзолота випустили в продаж шоколадні яйця з сюрпризом. Сюрприз непростий. Всередині яйця сертифікат на покупку від Укрзолота. А якщо поталанить, срібна підвіска. Тож, уявляєш, люди додумались зважувати ті яйця, щоб не прогадати. Тож, вже маємо інструкцію від тіктокерів. Яйце з прикрасою важить більше 30 грамів. А якщо тобі постійно не щастить на яйця, на OLX вже збувають сертифікати від Укрзолота на 300, 500 і навіть 1000 гривень за собівартістю. За що купив, за те й продав. Ого, нічого собі, такого ще не було з часів, мабуть, коли були ці популярні пакети АТБ. Безпрецедентна акція, однозначно. Ти мене узнаєш, полюбе, я буду з пакетом АТБ. Ти знаєш, я вже було подумала, що АТБ виробляє якісь яйця від Фаберже і продає. Хоча, в принципі, ідея, задумка, я була дуже близька до неї. І майже кожна дівчинка мріє отримати на День Святого Валентина не тільки прикрасу, а ще й новенький смартфон. Напевне, саме такими позитивними намірами і керувався президент України, обіцяючи на Дія-саміті, що держава подарує смартфони всім вакцинованим українцям віком 60+. Та така ініціатива не отримала належної підтримки. Це не тільки стало мемом, в соцмережах підрахували, в яку копійку обійдуться смартфони платникам податків, та назвали це ейджизмом. А Лігатех навіть проаналізувала слова президента про те, що сам гаджет буде якісний, сучасний і швидкий, і визначила, що такі пристрої мають коштувати близько 3000 гривень. А оскільки, за підрахунками, державні смартфони мають отримати 8,5 мільйонів українців, лише самі пристрої, не рахуючи інших витрат, коштуватимуть понад 25 мільярдів гривень. Ну, до речі, рітейлери також не залишились осторонь цієї теми. Зокрема, голова ради директорів групи компаній Allo Дмитро Дарвицький підрахував, що на руки населенню потенційно буде видано близько 150% річного ринку смартфонів. І це, на його думку, призведе до зростання чорного ринку. Тож, Дмитро запропонував організувати робочу групу з президентом, щоб, в принципі, проконтролювати прозорість реалізації цього проєкту. А ти що б хотіла отримати на День закоханих? Прикраси чи смартфон? О, ну не знаю, смартфон в мене є, з прикрасами теж проблем немає. Хіба що палке кохання і червоні троянди, а можна ще рожеві піони. Беріть до уваги. А тим часом продуктові мережі не гірше за чоловіків перед Днем Святого Валентина змагаються в кого ж більше. В самому центрі міста під Бесарабкою в Метрограді відкрився новий супермаркет АТБ. Його площа складає понад 1300 квадратних метрів. Торгова площа майже 780 квадратів. А от, наприклад, на місці Великої Кишені по вулиці Васильківській Retail Group відкрив ще один магазин «Велмарт». В планах у них плюс 6 магазинів. Площа торгового залу складає 2000 квадратних метрів. Це двоповерховий магазин з лініями КСО, оплатою товару без кас та касирів, великим вибором товарів дрогері та кав'ярнею з готовою їжею. А ми нагадаємо про плани замінити бренд з 20-річною історією на більш молоду торгову марку Велмарт. Компанія заявила ще всередині минулого року. З того часу Retail Group активно реалізовує цей план, і новий магазин на Васильківській – це вже 36-й магазин мережі. Микола, а ти знаєш, що серед нинішніх лідерів ринку за кількістю торгових точок залишилося не більше, ніж 2/3 тих, хто ще 5 років тому фігурував у списку топу? Журналіст, до речі, rau.ua, твій колега Костянтин Семоненко підготував аналітику про те, як за 5 останніх років змінювалась кількість магазинів у топ-10 продуктових мережах. Ну, для прикладу, частину купили конкуренти, частина закрилась, частину обігнали інші гравці. І незмінна поки що залишається перша трійка – АТБ, Fozzy Group і Wolves Retail. В статті проаналізована динаміка відкриттів. Увага дуже активно приділена новачкам, локальним мережам, які відкрили багато маленьких торгових точок у форматі чи магазин біля дому, чи експрес. Думаю, тебе, як любительку подорожей та гурмана, зацікавить наступна новина. Ану. Іспанський бренд з відвертим натяком на маскулинність Mucho gusto просто таки увірвався до рітейлу України. Це гастрономічний бутік, який працює у форматі шоуруму і гастробару у Харкові та Одесі. За 2022 рік мережа планує відкрити щонайменше 10 магазинів по всій Україні. Запальні амбіційні? Так, бренд пропонує чисто іспанські продукти класу гурме та ексклюзивну фермерську продукцію. Оскільки мережа сама закуповує товари напряму, то й ціни невисокі. Загалом хотіли стартувати в Україні ще у 2020 році, але через пандемію, в якій Іспанія та Італія постраждали найбільше, були змушені взяти на паузу і розпочати вже у 2021 році. Ось і маємо результат. Тепер на одного якісного рітейлера в Україні більше. Цікаво. Про клієнтський досвід рітейлери говорять мало не на кожному кроці. Що й не дивно, тільки знаючи таємні бажання свого клієнта, можна запропонувати йому саме те, що йому потрібно. Наприклад, міжнародний експерт з маркетингу та клієнтського досвіду в цифровому світі Стівен Ван Белегем говорить, що одним з ключових трендів 2022 року стане штучна інтуїція. Тобто, компанії мають вгадувати бажання клієнтів за допомогою зібраних про них даних. Ну так, тому що клієнтам подобається знаходити товари, які вони не шукали спеціально і активно. Але вони вже очікують, щоб ці товари заздалегідь для них продумав рітейлер, щоб здивувати їх чимось новеньким. Наприклад, Нетфлікс представляє кнопку відтворення у випадковому порядку, яка виключає вибір та відтворює випадково вибрану програму для споживача. І, до речі, темі клієнтського досвіду буде присвячений цілий захід від K Group Customer Experience Conference «Код клієнтоцентричності». Захід відбудеться 24 лютого в Києві та онлайн. А знаєш, щоб зрозуміти свого клієнта, Епіцентр запустив новий сервіс зворотньої комунікації. Тепер клієнти можуть писати напряму топ-менеджерам компанії. А от, наприклад, Kasta запускає мас-маркет бренд молодіжного одягу Kasta Design. Експерти кажуть, що метавсесвіт торгівлі та інвестування в платформи віртуальної реальності для бізнесу та комерції стануть ключовим найближчим часом. Тож Kasta взяла правильний курс. Та й дослідження інфлюенсерів показує, що соціальна комерція переживає бум. Вже понад 82% респондентів опитування заздалегідь дізнавались про продукти з соціальних мереж і оплачували їх з допомогою мобільного телефону. Більше про ці та інші новини рітейлу дізнавайтесь на порталі rau.ua. А також ставте вподобайки нашому каналу, підписуйтесь на наш телеграм та інші соціальні мережі і будьте завжди в курсі останніх новин рітейлу. Так, ну що, вскриємо ці яйця Пандори? Давай вскриємо, що ж там таке. Так, якщо в мене буде жіноча підвісочка. Так, вони там, мабуть, жіночі. Так, і буду носити. У нас світ унісексу, в принципі. А ну. Ти ж... Я, мабуть, одразу скуштую. Так. О, вони сертифікат. Що до мене не всі? Кіндер дам. У мене сертифікат, Коля, у мене не підвіска. Хвилинку. 300 гривень виграла. 300 гривень? А ти що? Ух ти. А в мене 1000 гривень. Нормально, так? Все. Ну ладно, з Днем Святого Валентина тебе.